І з нами вже на зв'язку Ескандер Борієв, це член Меджлісу кримсько-татарського народу. Вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Ну що, давайте говорити, якщо ви, можливо, хочете висловитись з приводу масованої ракетної атаки, яка сталася сьогодні зранку, і побажати ще більше ненависті і таких негарних слів в бік окупантів, то у вас є така можливість. Ну, в першу чергу, що тут можна? Тут коментарів немає, тому що ми вже на протязі понад року є жертвами от цих таких терористичних актів, які робить Російська Федерація. І дійсно, це є приклад того, що вони бомблять цивільні дома, цивільні будівлі, і вони продовжують геноцид українців. Вони продовжують знищувати Україну. І, на мой погляд, тільки тоді, коли ми повністю звільнимо всі наші території, і коли ми вигонимо цих ворогів з наших територій, тільки тоді можна буде говорити про мир. І, кстати, я коли був на прошлому тижні в ООН, я тоді закликав Російську Федерацію забрати всі свої війська і освободити території, звільнити територію України. Тобто нам тільки треба продовжувати консолідацію і разом продовжувати боротьбу проти ворога, тому що іншого шляху у нас немає. Так, я нагадаю нашим глядачам, що на ваших екранах, друзі, ви зараз бачите наслідки ракетної атаки по Умані. Це багатоповерхівка, там повністю зруйнований один під'їзд. І станом на зараз вже відомо про 10 українців, які цього ранку загинули внаслідок російської агресії. Тому от нехай, можливо, ця картинка буде, а ми будемо говорити з вами про події в Криму. З останніх даних бачимо, що активно зараз, я не можу сказати, що почалися, так, вони і були ж ці переслідування кримських татар, але говорять, що зараз дещо пожвавилось полювання окупантів на кримських татар. Чи підтверджуєте ви цю інформацію? Да, дійсно, ці переслідування вони почалися ще з 2014 року, коли кримські татари продемонстрували свою чітку позицію на підтримку України. І тому вони постійно використовували ті або інші інструменти. Але за останні часи, дійсно, останні дні, вони дійсно активно використовують перший інструмент. Це те, що вони визнали в прошлому році батальйон імені Нурмана Челепчихана терористичну організацію. І за цими статтями вони затримують наших співвітчизників. Далі, з 23 лютого вони почали активні пошуки, обшуки і затримання кримських татар, активістів кримсько-татарського національного руху, і делегатів Курултая, і представників молоді, тому що якраз таки вони зараз кожному кримському татарні бачать якогось диверсанта, тому що більше збільшилася кількість в Криму, там, скажімо, пошкоджень полотна залізниці або там інші якісь там вибухи, тому вони намагаються все це робити. Крім того, є така інформація, що люди в цивільному з'являються в містах компактного проживання кримських татар і проводять якісь відслідкування. Тобто це було зафіксовано в багатьох таких районах компактного проживання кримських татар. Це говорить про те, що вони або щось відслідковують, або збирають якусь інформацію, або, скажімо так, щось шукають. Ну, наприклад, ще в 2014 році напередодні обшуку у мене в домівці на протязі кількох днів постійно чергувала, скажімо, така чорна машина чорного кольору.
Тобто вони продовжують всі ці методи, які вони були раніше. Ну і останнє. Ескендер, я на секундочку вас зупиню. А ви пов'язуєте ось ці пожвавлення, як я сказала, з можливою інформацією про контрнаступ? Так? Їм зараз дуже важливо знайти будь-яку інформацію, там, хто там може здавати їхні позиції і так далі. Я думаю, так. Я думаю, так, тому що вже з'являються і такі навіть публічні такі заяви, скажімо, офіцерів там російської армії, або дружина офіцерів російської армії, або там посилання якісь, що якоби треба було кримських татар виселити на Колиму, тому що вони чекають Збройні сили України, і від них можна очікувати там підтримку Збройних сил України. Тому вони постійно все це роблять. І ми бачимо, от останні, от були, от вчора були обшуки затримання Барі Барієва, також Едема Ісмаїлова. Це молоді люди, активісти. Або до того були обшуки у активіста та ветерана національного руху Абдурчита Джепарго. У нього провели обшук, його відвезли. Спочатку ніхто не знав, де він знаходиться, а потім його опять-таки намагаються звинувачувати в екстремізмі. Ну і з іншого боку, зараз намагаються заарештовувати за адміністративними арештами спочатку, як, скажімо так, за неповиновення. А також я хочу також нагадати про випадок з Лінією Умєровою, яка намагалася доїхати до своїх батьків, тому що у нього тата зараз хворий, і вона їхала через кордон в Російську Федерацію, щоб доїхати до Криму. І на Північному Кавказі вона була затримана. Її 4 місяці тримали в фільтраційному центрі. А зараз постійно за неповиновення їй надають по 15 діб. І вчора буквально їй знову дали 15 діб. Її звинувачують в тому, у неї немає ніякого російського паспорта. Вона на час окупації мешканкою Крима, і із-за українського паспорта і намагається звинувачити в тому, що вона фінансувала, донатила, скажімо так, батальйон Крим, і зараз її намагаються звинувачувати і шукають приводи для того, щоб винести заарештувати вже за уголовні справи. Ескендер, я бачила різну інформацію про те, що окупанти зараз на півострові пересувають свою військову техніку, тому що бавовна була, є і буде, ми сподіваємось, на півострові. І вони риють окопи, це відома інформація. Можливо, у вас є більше деталей, наскільки серйозно вони там укріплені або укріплюються? Ну, дійсно, вони серйозно укріплюються. У нас не тільки є матеріали, у нас є і фотоснімки. Наприклад, вони дійсно багато використовують і, скажімо, і дерев'яні споруди, вони використовують бетонні споруди, тому що намагаються все більше укріплювати. У нас є достовірна така інформація, що, наприклад, в Красноперекопську в полях вони мінують, тобто закладуть міни. Також з'явилася інформація зовсім недавно, був вибух в Алуштинському регіоні, в селищі Привітне, тобто це Уськут, старена назва, там підривався на міні 45-річний чоловік, і у нього відірвало ноги, і він помер. Тобто на міні, а це південний берег, тобто, незважаючи на те, що вони постійно говорять, що на південному березі нічого немає, але це от якраз таки приклад того, що вони намагаються мінувати і південний берег. А крім того, з'явилася інформація, що от буквально от вчора бачили якісь такі от автівки грузові, і багато було легкових автівок, но
більше думають про те, що це представники правоохоронних структур, тобто поліцейські, їх додатково довозять до Криму, я так розумію. Тому що їм потрібно посилювати такі силові структури. А крім того, надають інформацію, що дуже багато зараз російських військовослужбовців, які поранені. І зараз дійсно це Крим став великим шпиталем для російських військовослужбовців. І дійсно, це дитячі таборі, які в українські часи використовувалися для оздоровлення дітей, зараз використовують під реабілітацію або лікування російських військовослужбовців. Але я хочу сказати ще дві важливі теми, про які ми дізналися буквально вчора-позавчора. У них було засідання Мінцифри, скажімо так, і на Мінцифри вони дуже активно обговорювали питання щодо частот і використання БПЛА. Також зараз вони створили таку робочу групу, яка буде от в цьому напряму, як, скажімо, реагувати на, як контролювати радіоелектронні, скажімо, засоби для того, щоб контролювати БПЛА. Тобто вони дуже побоюються цього. А далі нам надали інформацію про те, що всі підприємці, мелкі та середні підприємці, всі податки, верніше, ще зараз в Криму, сплачують на Тулу. Тобто не сплачують на місцеві бюджети, а сплачують в Тулу. Тобто всі гроші всіх підприємців або там інші там податки, які є в Криму, вони уходять зараз в Росію. Чому так вони роблять? Я поки що не можу дати повну таку інформацію, але я думаю, що вони намагаються всі гроші, які є в Криму, або які заробляються в Криму, забирати зараз на територію Росії, або не вистачає в Росії грошей. Ну і остання інформація, така нова, буквально вчора-позавчора, вони активно надавали, збирали директорів школ, проводили інструктажі, надавали інформацію, проводили, скажімо так, учбові події, коли учнів спускали в підвали. І в кулуарах вони постійно говорять, що вони чекають 30 квітня бомбардування Криму. А чому саме 30 квітня? Я ще не чула цю дату. Чесно кажучи, не знаю. І вони говорять про те, що треба пережити перше травня. Тому не знаю, чому такий вброс інформаційний є, але дійсно зараз в школах і батьків попереджають про те, щоб вони завозять сухпайки і попереджають, щоб кожна дитина принесла з собою 1,5 літра води. Тобто, навіть вони не можуть привезти до школи, а намагаються, щоб учні приносили з собою цю воду. А виїжджати з півострова вони не планують? Враховуючи оцю інформацію про 30 квітня і враховуючи, в принципі, вибухи, які лунають, фактично, з середини минулого літа на території півострова, а зараз ще інформація про контрнаступ. Чи не планують вони, або, можливо, ви знаєте про те, що вони там готуються масово виїхати з півострова? Якщо не масово, то хоча б частина людей. Скажімо так, заможні колаборанти, які мешкають в Криму, вони вже багато хто придбали нерухомість в Краснодарському краї Російської Федерації, або придбали нерухомість в інших третіх країнах, наприклад, в Туреччині. Така є інформація. Дійсно, є різні категорії, скажімо, якщо ми говоримо про російських громадян, які приїхали незаконно в Крим,
то там є як ті, хто впевнені в тому, що Крим не зможуть звільнити збройні сили України, і вони залишаються. А є ті, хто починають від'їжджати, і проте дійсно свідчать деякі такі критерії. Ну, по-перше, то що активно продають вони через Авіта, це як наш OLX, побутові предмети, і вони ці побутові предмети дуже такі нові, їх придбали там 3 роки тому, там 2 роки тому, активно розпродають. А зараз дуже погана ситуація з бізнесом, тобто багато точок офісів, які там намагаються там здати або продати. Угу. Тобто це говорить про те, що вони потихеньку збираються. Ну і, на жаль, є і інша ситуація, коли наші співвітчизники вимушені від'їжджати з Криму, тому що це пов'язано як з продовжуючоюся мобілізацією, так і з небезпекою, яка є дійсно в Криму. Ну, з одного боку, дійсно нам це потрібно, щоб наші чоловіки не брали участь в збройних силах Російської Федерації. А з іншого боку, нам треба, щоб більше наших співвітчизників все-таки залишалися в Криму, тому що після деокупації нам потрібно встановлювати, реінтегрувати Крим. Ескандере, от з приводу мобілізації ви згадали, наскільки вона зараз є масовою? І пам'ятаєте, ми завжди говорили про те, що в першу чергу вони готові брати в армію кримських татар. От яка ситуація станом на зараз? Ну, в першу чергу, з 1 квітня вони почали призов молодих людей. Вони збільшили вік для призову. І наскільки я маю інформацію, вони активно почали роздавати повістки для випускників і коледжей, і студентам, а також вишів. І ну, вже на перше червня уже у багатьох випускників вишів уже є повістки, і їм треба прийти до військоматів. Ну, що стосується також і інших методів мобілізації, то дійсно вони проходять по домівкам, в тому числі в містах компактного проживання кримських татар. Вони збирають інформацію, вони шукають, і я про це говорив в етерах, про те, що у них є список, який так і називається, список лиц кримськотатарської національності, уклоняючихся від служби в вооружених силах Російської Федерації, підлежащих розиску. Uh-huh. І от такі у них, обходи були в Білогірському районі, а також вони проводять в інших регіонах, наприклад, і в Сакському районі це відбувалося. Тобто ми бачимо, що вони намагаються контролювати всі це питання. З іншого боку, вони активно зараз проводять пропаганду і героїзують от всіх цих, хто, скажімо, був ліквідовано збройними силами України. Наприклад, в школах Криму все більше і більше з'являються такі таблички з фотокартками тих випускників шкіл, які були ліквідовані. Я не хочу говорити загинули, а говорю ліквідовані збройними силами України, які, тому що вони зі зброєю в руках прийшли воювати проти нас. Ну і це говорить про те, що вони постійно намагаються от такої інформації надавати або зомбувати дітей в школах. Ну і ви погодитесь, Іскандере, що це вони останнім часом почали так героїзувати своїх військових і, в принципі, оцю їх СВО, так, спеціальну операцію. Мабуть, ви бачили інформацію про те, що вони хочуть робити, знаєте, ну я так розумію, на уроках історії певні розділи, які будуть стосуватися спецоперації в їхньому розумінні, і хочуть робити навіть музеї такі, в яких будуть предмети, які будуть присвячені, власне, війні в Україні. Тобто, ну, мені здається, що раніше такого в них не було. Вони, навпаки, приховували якось інформацію про все це, а зараз вони, бачите, героїв ліплять.
І не тільки на уроках історії, наскільки я знаю, є ініціатива деяких директорів шкіл вводити додаткові часи, присвячені СВО. Тобто це говорить про те, ну, кожний понеділок вони проводять такі лінійки. Ну, це хто жив в радянські часи, пам'ятає, що такі лінійки. І на цих лінійках вони там піднімають прапори, там гімн, і крім того проводять часи, скажімо, про СВО, про Росію. А зараз вони ще намагаються додатково вводити уроки про СВО, так і називають. І, ну, на наш погляд, це дійсно це злочин. І дійсно всіх цих директорів, які ініціюють такі, скажімо, такі ініціативи, треба, ну, скажімо, в майбутньому, щоб вони несли покарання за це, за ці події. Ну і, кстати, от що стосується такої пропагандистської діяльності, вони зараз намагаються робити паралелі між 1944 роком, коли були от якраз таки в травні, в квітні звільнення Криму від фашистів, і намагаються робити паралелі з СВО. І таким чином, наприклад, от якщо ми візьмемо Балаклаву, це таке невелике містечко в Севастополі, але вони надають інформацію, що при звільненні Балаклави загинуло 14 тисяч там радянських військовослужбовців. І таким чином намагаються надати інформацію, що для нас жертви – це не проблема, а от для нас важливий принцип боротьби там з нацистами, з фашистами та інше. Ну, ми знаємо, що вони самі, будучи фашистами і нацистами, намагаються українців називати нацистами. Тобто, от така пропагандистська машина, так вони працюють. Я нагадаю нашим глядачам, що ми зараз паралельно показуємо на екранах кадри наживо. Це Умань, місто в Черкаській області, яке сьогодні зранку було атаковано російськими ракетами. Там повністю знищений один під'їзд багатоповерхівки. І ми повідомляли, що загинуло внаслідок цього удару 10 людей. І ось зараз вже з'явилася інформація в телеграм-каналах, що рашистські, не буду говорити як в прямому ефірі, вбили 2-10-літніх дітей в Умані. Є інформація про це, тому ну, ось така інформація. Дякую вам за те, що поговорили з нами, розказали про те, чим живе Крим. Крим – це Україна. Ескандер Барієв був з нами на зв'язку.